7.15 на СТВ «Час новин». На передовій за вчорашній день 3 обстріли. Окупанти відкривали прицільний вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в районі Лебединського. Втрат серед наших військових, на щастя, немає. Хоча напередодні загинули двоє наших бійців, ще двоє поранені. Це сталося неподалік Кримського. Там диверсійно-розвідувальна група противника намагалася захопити позиції одного з наших підрозділів. Атаку вдалося відбити. Військові кажуть, діяли чітко і рішуче. Все завдяки злагодженню бойового підрозділу. Ми один за одного герої. Рота складається практично на 60% з людей, які воюють від 14 до 15 року. Ті, що молоді приходять зараз, це вони набираються досвіду в них, авторитет, як каже, в людей є. Найвища середня зарплата в області, охопленої війною. За даними Мінекономрозвитку, у червні середньому найбільше отримували в Донецькій області. Розмір тамтешньої заробітної плати становить 9 774 гривні. Другі і третє місця в рейтингу посіли Київська область з сумою 9 481 гривня та Дніпропетровщина. Там отримували в середньому 9 065 гривень. За даними міністерства, порівняно з минулим роком – суми зросли приблизно на чверть. Також дані свідчать, що найбільше в Україні заробляють фармацевти, фахівці з фінансових та страхових напрямків, а також працівники сфери IT та телекомунікацій. Завтра у Києві під адміністрацією президента України пройде акція на підтримку Олега Сінцова. З 14 травня режисер оголосив голодування у російській колонії. Його сестра каже, незважаючи на важкий стан здоров'я, Олег Сінцов і надалі працює над своїми творами та переписується із друзями. Останній тиждень даних про стан здоров'я українця не було. Росіяни приховують будь-яку інформацію. Відомо лише, що Сінцова хотіли перевести до реанімації, проте він відмовився. Водночас на одній з будівель мерії Парижа сьогодні розмістять фотографії Олега Сінцова. Про це повідомляє сторінка «Сейв Олег Сінцов» у соцмережі Facebook. Ініціативу підтримав мер французької столиці. Зображення українського режисера, який став політв'язнем Москви, розташують на фасаді мерії в 4-му муніципальному окрузі. А українська діаспора в австралійському місті Мельбурн влаштували доброчинний показ документального фільму «Процес. Російська держава проти Олега Сінцова», під час якого зібрали майже 2 тисячі доларів. Гроші передадуть родині кремлівського бранця, а Сінцову – листівки, на яких австралійські українці написали слова підтримки. Майже 330 рейсів скасували напередодні в аеропорту німецького міста Мюнхен. Понад 32 тисячі пасажирів пропустили свої літаки. 700 людей були змушені ночувати в залах очікування. Ще кілька сотень розмістили в готелях. Постраждали переважно пасажири Люфтганзи. І все це з міркувань безпеки. Вильоти призупинили після повідомлення про те, що в один з терміналів аеропорту пройшла невідома жінка, уникнувши обов'язкової перевірки. Її, зрештою, знайшли та ідентифікували. Чи мала вона лихі наміри, не повідомляють. Мотопробіг «За єдність України» фінішував у Запоріжжі. Декілька десятків байкерів стартували тиждень тому в Ужгороді. Вони проїхали Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінницю, Київ, Полтаву та Дніпро, подолавши майже 3 тисячі кілометрів. Також байкери були і в Маріуполі та на Чунгарі. На адміністративному кордоні із тимчасово окупованим Кримом вони залишили кримсько-татарський прапор. Ще один державний прапор підняли на Хортиці. Мы проехали через всю страну с этим флагом, объединяясь с областями. Мы продемонстрировали, что мы дружные, невзирая на все разности.